бюджет розвитку міста Житомира ми закладаємо ремонт ще 12 тролейбусів. Ми хочемо, щоб кожен місяць на лінію виходив плюс один тролейбус. Ми ДТУ отримали з боргами 13 мільйонів 600 тисяч і закладеним майном. За період від 2006 року до моменту погашення кредиту ми сплатили міський бюджет і ДТУ 15 мільйонів відсотків по кредиту. Тобто заклали майновий комплекс, платили кредит, і ми за 2 роки погасили його до нуля, знявши, як писали газети «Ярмо» з працівників ТТУ. В цьому році, станом на 1 січня 2014 року, люди вперше отримали зарплату за рік в повному обсязі і вперше пішли з радістю за багато років на новорічні свята. Проблема, яку підняв тільки що шановний Юрій Володимирович, і хто піднімав Микола Миколайович, це дійсно держава нам знову не додає порядка 10 мільйонів гривень. Проте сьогодні, так сталося ще сьогодні, я мав розмову з Сергієм Миколайовичем Рижуком, як головою обласної державної адміністрації, який, це не дослухай зараз, сказав, що ми розуміємо це питання і розуміємо проблему ТТУ. І на березневій сесії, яка має відбутися, я кажу перше, для працівників ТТУ, в обласної ради передбачити можливості або перерозподілу, або надання з обласного бюджету частині коштів для покриття оцих 10 мільйонів, яких розрахунково не вистачає. До цього періоду ми закладаємо наші кошти і будемо оплачувати кошти на відповідно виконані роботи. І останнє. Ми в своєму бюджеті вперше закладаємо кошти на нові тролейбуси зараз з міського бюджету за нашу каденцію придбати. І є попередня домовленість, що область також допоможе нам придбати нові тролейбуси. І третє, чи я вже передав, останнє зовсім. Не потрібно вводити в оману людей, Микола Миколаївич, тому що той кредит, який надає держава на купівлю тролейбусів, він видається як кредит. І ми порахували не один раз, я абсолютно розмовляв з міністром Темником, це міністр регіонального розвитку, з цього приводу, тому що місту в Житомиру повернути такий кредит, це не державний кредит, це кредит від державної гарантії, буде складно. Нам краще сьогодні взяти власні кошти, відремонтувати в цьому році 12 тролейбусів і в області взяти кошти з обласного бюджету і поповнити рухомий склад. І на завершення зовсім. Маршрутки, які сьогодні рухаються по місту Житомиру, особливо приміські маршрутки, я кажу, щоб записали телебачення, з Довжика, з Тетіївки, з Оліївки, з Станишівки, вони фактично йдуть по місту повністю, дублюючи міські маршрутки. І тут я вас підтримую, що їх треба зняти, і ми подаємо до суду на управління транспорту обласної адміністрації про скасування цих маршруток, тому що вони зараз проведений конкурс без згоди міської ради, міського виконкому, і це буде ще один крок по захисту ТТУ.